Стріляюча рука в нас завжди знаходиться на пістолетному порядку. Вказівний палець знаходиться вздовж запобіжника. Інструктор військової частини 3053 та його колеги навчають вчителів предмету захисту країни хмельницьких шкіл володіти автоматом Калашникова. Каже, аби викладачі такого предмету навчилися володіти АК-74, потрібно небагато часу. Півгодини вистачить для того, щоб поняти елементарні речі і практично попробувати це все, як воно на справжній зброї, або хоча б як на даному випадку на макетах. Для цивільної особи буде головне, що? Щоб самому якнайшвидше врятуватися в якоїсь певній екстремальній ситуації, для того, щоб вже безпосередньо вести якісь більш професійні, є для того спеціальні структури, органи. Вчитель предмету захисту країни Віктор Осадчий з 18-ї загальноосвітньої школи розповідає, мають в начальному закладі один макет малогабаритного автомату Калашникова для всіх школярів. На превеликий жаль, ще не всі школи мають, наша школа ще щаслива, що в нас є цей автомат. Обставини склались так, що ми маємо бути готові захистити свою країну, тому треба навчати дітей. За його словами, увага до його предмету в роки незалежності була недостатньою та каже, чого слід навчати учнів. Патріотичне виховання, ну і вміння захистити себе в першу чергу, захистити своїх близьких, знати технічні можливості зброї, вміти її застосовувати на випадок, якщо це буде необхідно. Головний сержант Нацгвардії Василь навчає слухачів, як спинити кровотечу після поранення, показує, як накласти турнікет на руку чи ногу, чи скористатися підручними матеріалами, коли турнікету немає. Бажано це знати кожному, тому що ситуації бувають різні, і не тільки на війні можна здобути якусь масивну кровотечу з кінцівки, і не всіх під рукою може бути турнікет, жгут, можна накладати різними підручними засобами, люди це повинні знати. Лікарка Надія Марцонь демонструє, як треба рятувати людей, коли поряд немає професійних медиків. Підпрацювання реанімаційних заходів, на проведення серцево-легеневої реанімації на догоспітальному етапі – це повинен знати кожен. Військові частин Збройних сил України, територіальної оборони, медики упродовж 2 годин навчали слухачів, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Заступник міського голови Олег Шинкарук каже, такі навчання розпочали більше місяця тому. Ми провели заняття подібні з представниками бюджетної, комунальної сфери, критичної інфраструктури, закладів охорони здоров'я, закладів освіти. Ми відпрацьовуємо самі різні варіанти, самі різні сценарії можливих надзвичайних ситуацій. Як людям діяти в цих ситуаціях? За його словами, наступні навчання проводитимуть для жителів Хмельницького. Він розповідає, все більше містян реєструються на сайті міської ради та записуються на навчання. Якщо ми планували 5 локацій, ми зараз їх збільшуємо вже до 6. З пропускною здатністю близько 100 чоловік по кожній локації. Це 10-та школа «Центр», це гімназія 2 «Виставка», це Кармелюка 8 школа, Гречани стадіон «Локомотив», Ракове Чорновола 184. Із його слів, наступні навчання відбудуться в п'ятницю та суботу на вказаних локаціях. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.